Небесна, пречудесна, Діво Марія, Херовими, Серафими, величаютя святими, Мати Божа Марія, Херовими, Серафими, величаютя святими, Мати Божа Марія. Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, як завжди, вітаємо вас на нашому спільному щоденному молитовному марафоні. Звершуємо молитовний вечір у ваших наміреннях, про які ви пишете, дякуєте Богові, просите за наші сім'ї, родини, за Україну, за українське воїнство, за перемогу, справедливий, переможний мир. Запрошуємо до спільної молитви та поширення ефіру, щоб якомога більше нас доєдналися разом до молитви. Ми повертаємося до старого часу молитви, рік молитови 22-й годині, і тепер рік молитови 21-й годині буде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Все добрий Боже, з цілого серця дякуємо тобі за всі ласки і добродійства, якими ти нас наділив сьогодні. Дякуємо за ласку сотворення, дякуємо за ласку відкуплення, дякуємо за ласку освячення, дякуємо за те, що ти зранку збудив нас зі сну, щоб ми цілий день прославляли тебе, нашого Бога. Відкрий, Господи, наші уста, дай, щоб ми гарячим серцем прославляли твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, навіки вічні. Амінь. Боже мій, я твердо вірю, визнаю все те, що ти, як відвічна правда, об'явив, чого нас свята твоя церква вірити навчає, бо ти ані сам помилитись не можеш, ані нас не можеш впровадити в блуд. У тій вірі бажаєш жити і умерти. Умилосердися, Господи, над душами померлих братів сестер, тих, що жили з вірою в надії осягнути вічне щастя, де не проминаючий голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красу Твого обличчя. Бо Ти є істинне прагнення, несказанна радість, і ми Тобі славу осуваємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, навіки вічні. Амінь. Найласкавіший Ісусе, любителю душ, благаємо Тебе через конання Твого пресвятого серця, через терпіння Твоєї пренепорочної матері, обмий у своїй крові всіх грішників, усього світу, що вмирають, тих, що сьогодні мають померти. Вмираюче серце Ісуса, змилосердися над помираючими. Амінь. Боже, вічний Царю, всякого створіння, що сподобав нас до цього часу дожити, прости нам наші гріхи, які ми вчинили в цей день ділом, словом, думкою. Очисти, Боже, наші грішні душі від всякої скверни тіла й духа. Дай нам в цю ніч спокійний сон, щоб, ставши смиренного ложа, ми догоджали Пресвятому Твому імені в усі дні нашого життя і перемогли всіх ворогів тілесних, безтілесних. Охорони нас, Господи, від пустих думок і недобрих бажань та похоти лукавих, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, навіки вічні. Амінь. Благого Царя, блага Мати, пречиста і благословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на нашу грішну душу, і Твоїми молитвами настав нас на благі діяння, щоб останок нашого життя ми прожили без гріха і через Тебе рай знайшли. Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Ангеле Христовий, хоронителю наш святий, покровитель душі і тіла нашого, все нам прости, чим ми згрішили сьогодні, і від усякої спокуси нашого ворога, супротивника, звільни нас, щоб ми ніяким гріхом не прогнівили Бога нашого. Але молись за нас, грішних і недостойних рабів, щоб стати нам достойним благості і милості Всесвятої Тройці, і Матері Господа нашого Ісуса Христа, і всіх святих Твоїх. Амінь. Прости ж мені, все добрий Господи, а я щиро постановляю більше тебе не зневажати. Може, цей день, який я вже прожив останній у моєму житті, тому ще раз прошу тебе, всемилосердний небесний Отче, помилуй мене, даруй мені ласку, щоб смерть не заскочила мене несподівано. Даруй ласку, щоб я міг приготуватись дорогу на страшний твій суд, осягнути те вічне щасливе життя в небі, яке ти у найбільшому своєму милосерді приготував для добрих своїх дітей.
Ісусе Марії Йосифе, вам віддаю душу мою і тіло. Ісусе Марії Йосифе, будьте при мені в останній хвилині мого життя. Ісусе Марії Йосифе, хай в вашій приявності вийде душа моя з тіла мого. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Безчесла нагрішив, Господи, прости мені. Дорогі друзі, дорогі молільники, продовжуємо на другій нашій частині духовних роздумів, як завжди, це читання Святого Письма та духовна наука. Сьогодні разом будемо роздумувати Євангеліє від Марка, розділ 7, вірш 24-30. Того часу Ісус попрямував у землі Тирські і Сидонські, і, війшовши в дім, Він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтись. Як тільки почули про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки, а він сказав їй: «Дозволь спершу, щоб наситились діти, бо недобре забрати хліб дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти від того, що є для дітей». Він сказав їй: «За це слово іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулась додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс справді вийшов з неї. Боже, серце дуже легко зворушити. Йому до вподоби в людині простота, людяність, смирення, покора, доброта. Той, хто знає, наскільки ми малі, також знає, наскільки велика людина, яка ставить себе на останнє місце, чисто по-людськи. Жінка, яка порівнює свою дитину з цуценятами під столом, піднімається до вершин смирення і робить це з великою материнською любов'ю. Та й жалю до своєї дитини, бо хоче її добра, як і кожна мама хоче добра своїй дитині. Вона готова на все, щоб врятувати свою доньку. І наскільки безумовно непохитно довіряє силі Ісуса, що готова віддати все за одне лише Його цілюще слово. Мабуть, їй готова віддати і своє життя, лиш би жила дочка, розвивалась, процвітала, була здорова, і біс вийшов з неї. Господь, побачивши цю віру і смирення, доводить їй, що однаково піклується про всіх дітей всього світу, Ізраїлю, а також дітей інших народів світу. Бо, як уважно ми всі слухали, вона була грекинею з Греції та жінка разом з сім'єю, тобто була чужинкою. Але Христос не робить різниці і вчить нас не робити різниці між багатим і бідним, між політиком-дипломатом і простою людиною, між різними віросповіданнями та різними національностями. Він бачить непорушну гідність кожній людині. Навіть якщо інші зневажають цю людину як чужинця, адже він сам став вигнанцем, тому був на місці всіх зневажених і відкинутих людей світу. Сьогоднішнє Євангеліє нас навчає про те, що маємо шанувати і поважати інших. Тому насправді сенс першої головної заповіді – люби Бога і люби ближнього. Бо гідність, людська гідність має бути поцінована в всіх краях, в всіх країнах і на всьому континенті. Адже зневажливе ставлення по відношенню до інших роблять ті люди, які живуть в тяжкому гріху, які віддали своє життя бісу і дьяволу. З цього і народжуються тирани, так як Путін чи інші диктатори, які мали все, перепробували все, мали досхочу і, мабуть, уклали договір з сатаною, з дияволом, щоб перемогти по-людськи інші народи, як наш край, нашу Україну. Але Бог є завжди з нами. Бог є з тими, хто не починає війни, захищає. Пам'ятаємо про це. Дуже гарна тема, дуже велика сьогодні тема. І порівнює мама доньку із цуценятами, що їдять крихти. Це таке упокорення. З одного боку, по-людськи, це навіть велике приниження в такому порівнянні є. Опустити себе, є такий вислів в народі, опустити себе нижче, нижче плінтусу, кажуть люди. Так і ця мама, але вона робить це з любові і з великої жертвенності. Мала велику віру. Сьогоднішнє Євангеліє вчить нас задуматися, а яку віру маємо ми? А що ми готові віддати заради Бога в цьому земному життю? А що ми готові віддати за дітей і ближніх? Після читання кожного святого письма маємо на основі нього переносити все це на своє життя і ставити собі такі запитання іспиту сумління. А яким я є, Боже?
А як я борюся зі своїми примхами, залежностями? Адже хтось має алкогольну залежність, хтось наркотичну, хтось ігроманію, лудоманію, порнографію, інші залежності. Так, і це біс наркотиків володіє цією людиною, біс алкоголю володіє цією людиною. Христос каже: «За це слово іди». І біс вийшов з твоєї дочки. Вона повернулась і побачила живу і здорову дочку, що справді вийшов біс. Яка велика віра була! Христос на початку Євангелія хотів утаїтись, бути на самоті, бути в тиші, говорити своїм Богом, говорити з Господом. Але і тут він нікому не відмовляє. Він є повністю безвідмовний на добрі вчинки, на діла милосердя, на оздоровлення, на чудеса, навіть на воскресіння і на прогнання бісів. Це ще одна для нас тема і підтема. Наскільки ми готові послужитись іншим, чи ставимо свої інтереси вище інших, чи вміємо упокоритись, послужити жертвенно, ревно, завзято, наполегливо, безкорисливо для інших, без жодної вигоди, без жодної похвалів, оплесків чи нагороди. І наскільки ми вміємо бути безвідмовними? Це тяжко, бо це ідеал, але маємо прагнути та наслідувати. Господи Ісусе Христе, ми всі християни, українці, приходимо до Тебе, як те цуценя, яке прагне крий зі столу Господаря. Але Ти підготував для кожного з нас найдостойніше місце, більше місце на урочистому бенкеті. Бо бачиш в мені, бачиш в кожному з нас, у всіх нас, Божих дітей. Хочемо виправдати цей кредит довіри, хочемо виправдати цю надію і віримо, що зробимо, що це в наших силах, але без тебе ми нічого не варті. Тому дякуємо тобі, Боже, за цю благодать, яку даруєш нам на всіх стежках життя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діба життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцу, що нас сотворив, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Перше світле таїнство, роздумуємо над Богоявленням Господнім, хрещення Іванове в ріці Йордані.
Молімося один за одного, за наші сім'ї, родини, за молитовну групу Боже Милосердя, за перемогу, за справедливий переможний мир у війні, за воїнів, поронених, поранених, безвісті зниклих, про їхнє віднайдення, повернення додому, всіх ваших наміреннях, про які ви пишете. Ми уважно читаємо і творимо цю спільнотну молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками і благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Святий Теодоро і святий Захарії, покровителі сьогоднішнього дня, моліть Бога за нас, грішних. Друге світле таїнство, перше Господнє чудо в Кані Галилейській, перемінення води на вино. Молімось в ваших наміреннях, Галини Гіщак, Галини Ройкомі, Вінт, Галини Гіщак, Наталі Лі, Лесі Вацих, Галини Шелепінської, Олі Мавиці, Оксани Степан, Назара Кісіля, Олі Любов Єременко, Галина Іван Коноплицький, Олександр Стефанишин, Ірина Драгущак, Марта Марта, Мар'яна Михайлівна, Марія Мар'як, за звільнення полоненого воїна Олега Водислава, Світлана Улітич, Яна Бутенко, за здоров'я Олександра, Ольга Галишинець-Мевень, Оксана Мартина Рачинська. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого.
бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного. Візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Третє таїнство світле. Молімося, роздумуючи про блаженства євангельські, нагірна проповідь. Блажені Боги Духом, бо їх є Царство Небесне. Молімо за зцілення всіх узалежнених, за безхатьків, сиріт, одиноких, літніх, самотніх, покинутих дітей, за ненароджених, за вмерлих, абортованих дітей, за в'язнів, за навернення закам'янілих грішників, за державний світський провід, в подяку Богові за головнокомандувача Валерія Залужного, і хай Бог сили дасть новому головнокомандуючу генералу Сирському. За всіх, хто просить про молитву, просив про молитву, у ваших всіх наміреннях, які ми уважно читаємо і творимо цю спільнотну молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Святий Теодор і Захарію, покровителі сьогоднішнього дня, моліть Бога за нас, грішних.
Таїнство четверте, світло, преображення Господа нашого Ісуса Христа. Молімось про преображення наших сердець, щоб ми були чуйними, добрими, людяними, а не гордими, егоїстичними чи заздрісними. За дітей, молодь, вчителів, студентів, школярів, освітян, за наші сім'ї, родини, за тих, хто просить Бога про дар батьківства, материнства, за зцілення хворих, онкохворих, за тих, хто йде на операцію, по операції, за мудрість лікарів, всіх ваших намірення, про які ви пишете, і ми разом молимося один за одного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Святий Теодоре, великомученик та преподобний Захарію, покровителю сьогоднішнього дня, моліть Бога за нас, грішних. Таїнство п'яте, світле, встановлення Пресвятої Євхаристії, тайна вечеря. Молімось Богові за подяку, за встановлення тайної Євхаристії, безкоштовний дар для нас. Молімось за всіх померлих та душі в чистилищі, всіх ваших наміреннях за померлих, про які ви будете писати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Святий великомученик Теодоре, святий пророк Захарія, покровитель сьогоднішнього дня, моліть Бога за нас грішних. За з'єднання всіх церков, що було одне стадо і один пастир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Також за упокій воїна Романа, якого сьогодні поховали, про спасіння його душі. Достойно і воістину тебе величати, все блажено і пренепорочно. І матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, мови з вами наших скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Також в намірені нас поступило молитовне прохання за новонароджену дитинку, яка тільки народилась сьогодні чи вчора, будуть називати Марічка, хрестити сьогодні чи завтра, бо дитинка в тяжкому стані, в реанімації, при смерті, нас дуже всіх просили про молитву. Тому прошу також всіх в цьому намірні сьогодні помолитись, завтра та ввечері, хто коли має змогу. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наших скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятає Богородице, спаси нас. Пресвятає Богородице, спаси нас. Пресвятає Богородице, спаси нас. Дорогі в Христі, дякуємо за цю спільну звершену молитву. Просим, передавайте один одному та виголошуйте. Ми цілий рік молилися марафону 22.00. Нас сьогодні в два рази людей менше молилось, видно, не слідкували за оголошеннями. Завтра ми 2-3 рази більше зробимо текстових та відеооголошень. Завтра молитва о 21.00. А о 22.00 наш молитовний марафон на нашому YouTube-каналі. Молитовна група, англомовна назва Prayer Group. Хто хоче, запрошуємо туди, там у 22.00 буде молитовна трансляція також. Вкотре звертаємося до вас, завдяки вам зібрано 2120 гривень, 16 тисяч гривень необхідне, збираємо пожертви, донати, щоб зробити приємність, подарунок вчителям християнської етики. 16 вчителів з 10 областей, які пишуть авторські статті з 1 по 12 клас для посібників християнської етики. Позаробочий, позаурочний час, безкоштовно вони це роблять. Хочемо разом всі з молитовною групою, з Божим милосердям, зробити їм таку приємність. Тому прошу вас особисто, хто має бажання, змогу допомогти нам скласти донат, пожертву. Номер картки вказаний в коментарях під час молитви, назви цього ефіру, заголовку та під час всіх прямих трансляцій. Ми завжди молимося за всіх ваших жертводавців, щоб Бог дарував вам здоров'я, духовні та тілесні ласки.
Молитва за всіх вас, в ваших наміреннях, хто молився, та за всіх жертводавців. Захисти нас, Господи, силою чесного, животворного Христа, від усякого зла, амінь. Упування наше, Отець, прибіжище наше, Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце, Свята, Боже наш, слава Тобі, у руки Твій наш, Боже, йдем душу і тіло все наше, життя, амінь. Боже, милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа на гріши, Господи, прости мені. Освободи, відпусти, Боже, прогрішення наші, вольні, невольні, свідомі, несвідомі, що в думці, слові, наміру, вчинках, діях, рішеннях. Все нам прости, бо ти благий, всечуй, колюбець. Ми тобі славу усилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Мати Божа, Цариця Небесна, спаси, збережи Україну, покрий святим омофором всіх українських воїнів, волонтерів, медиків, парамедиків, людей доброї волі, всіх, хто захищає батьківщину нашу, неньку Україну. Будь заступницею, захисницею для них кожну хвилину і секунду. Хай твій покров стане міцнішим за сталь, його не зможе пробити ні куля, ні осколок, ні жодна вража зброя. Зроби захисників України невидимими і неуязвимими для ворога, для снайпера, для вражої техніки, бо твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Посвята цієї ночі українського воїнства, всіх воїнів в окопах, в штурмі, про збереження їхнього життя і здоров'я під покров Матері Божої. Царице наша преблагая, надія наша Богородиця, захисте сиріт іноземців пристановища, засмучених радосте, скривджених покровителько. Глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж, бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Дякуємо за цю спільно звершену молитву. Запрошуємо завтра пів на дев'яту ранішня молитва та в 12-й годині Ангел Господній, завтра о 21:00 наш щоденний молитовний марафон. Богом благословено і всім нам мирної ночі. Чуваємо намірні України перемоги і справедливого переможного миру. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богові!